Міністерство юстиції зараз дійсно дало механізм інвесторам, іноземним інвесторам, українським інвесторам оперативно захистити свої права. Але ми розуміємо, що повний захист можливий, коли у нас буде незалежний суд, коли ті особи, які спробували захопити чуже майно, понесуть кримінальну відповідальність, майнову відповідальність. І відпаде бажання усіх ділків, які хочуть отримати швидку наживу, забравши чужий бізнес чи чуже майно, вчиняти ці дії. Міністерство юстиції і комісія, яка працює при мін'юсті, фактично через швидку процедуру оскарження такої незаконної дії не допускає порушення прав інвестора і позбавлення його права власності на відповідне майно чи бізнес. І на відміну від старих процедур, коли інвестору треба було піти до суду і мінімум рік судитися, доводити своє право на його законне майно. Зараз це відбувається протягом двох тижнів, в моменту подачі скарги, поновлюється право власності, і ми фактично захищаємо законного власника від рейдерів. Крім поновлення права власності, позиція комісії дуже чітка: якщо встановлюється порушення закону з боку відповідних співробітників місцевих органів влади чи нотаріусів. і Тих осіб, які подавали відповідні документи, ми, як комісія, передаємо всі ці матеріали до правоохоронних органів, і правоохоронні органи вже реагують на протиправні дії конкретних осіб, рейдерів і їхніх поплічників. Цифра, яку ми не б хотіли озвучити за півроку було розглянуто 900 скарг. Цієї комісією. 130 скарг було задоволено, і на сьогодні врятовано від незаконного захоплення майна на суму понад 125 мільярдів гривень. Зараз через різного роду. І експертні установи, і так звані і ЗМІ, пробують вчиняти тиск на цю комісію. Я вважаю, що це позитивний сигнал. І робота комісії значить, рухається в правильному напрямку, якщо відбувається спроба дискредитації її роботи. Наш захист і наш фактично інструмент це те, що ми робимо правильну справу, максимальна прозорість, і відкритість.